Всем доброго дня! У нас сегодня праздник Петра и Павла на Западной Украине. Мы ездили утром в Франкфурт с Самвелом. Самвел маму везем к кардиологу, виделись со зрительницей. Привет ей, кстати, огромный, со Светланой и дочерью Оли. Самвел ехал туда за рулем, я немножко ехал назад, а сейчас мы едем в Космач. Там сегодня будет храм. Мы купили там выпивку, закуску, поедем до Юры в Космач, а потом, ну, сначала, может, остановимся возле церкви, посмотрим, там, типа, мини-рынка маленького, там будут продавать разные сувениры, я не знаю, как продают, потому что по-разному, там, вот эти, такие леденцы, типа, кукутики, знаете, и разные такие штучки. Вот. Самвел сейчас за рулем, вот я пересел назад, потому что Татьяна Васильевна, когда мы едем в Космач, она всегда говорит, что ею тошнит. Напереді сидить. Самвел купив по дорозі лисички. Що? А, отут? Вроді так. Так це недалеко взагалі. Тут близько до Коломиї. Самвел по дорозі. Я коли був за рулем, зараз закрию, тому що от, купив лисички. Я закрив, бо шумить дуже. Тетяна Васильівна дуже кричала, щоб вони були червиві. От. Самвел сказав, що мужик йому сказав, що лисички не бувають червиві. Чесно вам скажу, я ніколи їх не собирав, ці лисички, але по виду це лисички, так. Да. Знаю. Вони такі упругі. Я знаю, що вони потім, коли варяться, то вони такі більш резинові становляться. Ну, зараз у них ножки такі товсті. Не знаю. Сьогодні Самвел сказав, перебере, подивиться. И пожары. Можно будет сделать, пожарить с лучком их. Ой, а я ж хотел, Самвел, напомни мне, пожалуйста, я будем вставать, чтобы купить помидоры, огурок пару штук, чтобы я купил чеснок, потому что там есть фасоль, а ее надо, я ее отварил, ее надо только пожарить чуть-чуть, из буслики сидят, и с этим, и с фасольку пережарить чесноком, потому что чеснока нема. Ну, я куплю сейчас помидоры, огурок, да, чтобы я взял один цей, одну головку чеснока, больше не надо. Такая непонятная погода, были в Івано-Франковске, там дождь, холодно, потом солнце вышло. Самвел, я тебя прошу, как человека, не гони. Потом сирена была в Івано-Франковске, а сейчас мы приехали обратно в Коломию, гляньте, какая хорошая погода, небо вообще классно, такая красивая. Камера, конечно, по-другому передає. Кажіть щось, чому ви мовчите? Що вам не подобається? Самвел не любить, як розмовляють. Самвел запрещає вам говорити? Він не любить, як говорять. От Самвел. Віряє, як нічого не любить, не як готовлять, не як говорять, нічого. Нічого не любить. Страшне. Спортить всім настроєння і довольний. Самвел, зачем ти так поступаєш з мамою? Я не знаю, о чому ви говорите даже. Мама сказала, що ти запрещаєш їй говорити за рулем, бо ти не сконцентруєшся. Інтересно, коли це таке було. Хто з вас двоїх врет? Звісно, мама така брехлива, як є. Друг друга стоїть. Як ти сам Вел їхав? Помниш, перший раз сказав? Я б тут не їхав, так страшно, помниш? Дуже страшно. Знаєш, як ти казав, а зараз що? А зараз їду спокійно, я навіть, знаєш, я так їду і забуваю, як я їхав. Тому що привикаєш, так? Да, так. Не буду, як я приїхав, ось такий отрізок приїхав, думаю, навіть не буду. Це все практика, так? Да? А зараз дальню дорогу одну зробиш, тобі теж піде плюс, капілочку. Ну, дай Бог, теж. Яка зелена трава гарна, так, да, Тетяна Васильівна? Да, дуже. Все растіння любо, як і пари, як на дощ. Дуже гарно. Всі хочуть водичку. Оце би вас, Тетяна Васильівна, сюди в село. Що вам в городі, я не розумію. Завели б собі корову, та доїли б, дивилися, пасли б. Он як Юра молодець робить. Дуже гарно було б. Не знаю, чого ви не хочете. Щоб хазяин був, її виводить. Так, а тут жінок вашого возраста багато в селі. Самвел би вам тут хатку маленьку купив. Ноги, як ви. Самвел вже купив.
І до церкви би ходили, і жінками би говорили, і весело би вам було. Що ви би корову змогли доїти, що не змогли б корову доїти? Я би спокійно корова не билася, вдома посидів ремінтві, бо я ж доїла. Ну от. І весело би вам було, не скучно. А куди ділись корови, мама? Їх продали чи ні? Мама. Корову забили і з'їли. Немає. Мама тобі котлети зробила. Продали. Продали, так? Да? Так. Да. Бабушка, ну моя мама, держава. 65 років, а Гульнаскіна бабушка до 80 держала, а бабушка вже не схватила, в неї ноги так не боліли, як у мене, у неї серце, ми діло в тому, що прив'яжеш, вона другий раз обірветься і біжить по чужих воротах, то вчеш, то знаєш, скандалять. Ки ми вже приїхали в село, в Космич, такі гарні конфети. Це ж коли свято, таке от храм, то продають отакі різні кугутики, це солодкі. І отакі я раніше в дитинстві їв оці, ой, це дуже добрі, отакі були. Такі колівці, їх треба було кусати. Ех. Що хоче, ми вже Юру зустріли. Я, звісно, в піджаку. Вже треба було зняти, бо тут таке сонце, 23 градуси. У нас там холодно було в Коломиї. Я йду, йду! Столети. О! Біти. Доброго вечора, ми з України. О! Вітання для москаля. У мене є одна така, мені тато теж взяв, але я не пам'ятаю, що написано. Скільки вони коштують? 120. Байрактар. І зараз може будемо йти назад, бо машину припаркували, би вже не ходити. Ой, я ще хочу показати, оце таке було раніше йо-йо. Тут кого на палець надіваєш, напишете, хто з вас мав, і так. Можна пройтися і дитинство згадати. Самвел, у вас такого не було? Де? На храм? Ну так. У нас на храм тільки заходить. Ось такі конфети класні. А по чому ці цукерки? По 5. Ну, я вас візьму. А дасте мені пакетик маленький? Так. Ой, вже навіть зробили, дивіться, в виді герба. Так, нате, складіть сюди, зараз ми пакетик складемо. Добре, дякую. Зараз я вам пакетик. Хочу показати ще оці. Дивіться. Вибирайте, що вам подобається. Я хочу отакі взяти. Цих різних хочу взяти. Це барбарис. Це теж смаком. Я отакі колись в дитинстві їв, отакі дуже любив. Добре. Смородина. Смородина. Що тут ще є? Виноград. Я не дуже люблю кокос. Малину. Банан. І лимон. Добре. Все? Так. Наклейки різні, зараз я вам дам. Каже, що він робив? Ось сюди, ось. О, який гарний. Який малий. Ось. А я? А що це? А я? Де ви ділися? Вони вже пішли. Це я такі конфети купив. А тобі було? Я ще хочу спитати, скільки коштують отакі. Такі гарні прикраси різні. Добрий день. Ну що це у вас таке гарне? Нічого собі, скільки вони коштують? Набори ці, що більше, самі дорожчі, це 300 гривень. Ці варіанти дешевші, по 200 гривень маленькі. Колончики по 150, такі лісові сонечки з рибочком. Колони є по 100 гривень. Закладки документи. Дякую. Будемо йти назад, бо я... Ладно, я буду їх уже ждати, бо
вони чекають, Боже, тут так класно, взагалі, гляньте, народу ціла куча, клас. Коники продають. Це у вас печенько? А скільки коштує? 15. Ну, яке гарне. А ну дайте мені. Скільки? Давайте мені два. Якийсь будете мати пакетик? А як? Хлібчик давати без пакета? Беріть коники на них. Ой, та коників не хочу, я хочу таке печенье. То ви самі робили? Так. Яке гарне. Печеться на духовці. А як ви робили, би воно таке було кольорове? Це ціпи щава. А, краску, все, я поняв. Краска спеціальна. Це їсти треба? Ой, дякую, вибачте, тримайте. Так, скільки я вам маю дати? 30, правильно? Беріть 20 коників. Ой, та я коників не хочу, чи? Ні, я брав на Великдень коників, дякую. Беріть ще одну кіску, я одну ку. А я 5 гривень дам. Та мені не... Ну, давайте, добре, давай. Ладно, давай. Давайте, добре. Вже мені не треба 5 гривень. Ставте, вже не треба. Все, гарного вам дня, щасливо. Дякую. Я такий цей, зараз всі гроші потрачу. Мене було 200 гривень. Зараз все накупляю. Магнітик. О, це ж таку змію можна було купити Самвелу. Напугати його. Це більше таке для дітей продають, всякі машинки. О, а тут уже пішло. Коники. Це ми теж таке колись купляли сюрприз, там всередині щось. Вата солодка, ух ти. Ой, які теж, гляньте, класні які. І мені брілочі. Де вони є? Опять їх нема. Кричить на дитину, каже, не дави, не дави. Всі люди собі, о, блін, болото яке. Я тут. Ви одні? Помідори. Юра, будемо йти назад, купимо ще пару помідорів і огірків. Є, вдома в мене є. Є, бо я там взяв. Бо в нас в супермаркеті не було. Вдома все є, нічого не треба брати. Я взяв пару таких. І отаке ми в дитинстві колись купляли, такі печення, знаєте, що то вішаєш на шию. Та-та-та. І такі цукерки такі. Добре, Вася. Можна так іти і переїхати ногою коляску на рівну, коляску і ногу на рівному місці. Ні, вона мені брати. Але ладно, вже вибачилися, нічого не буду казати. Де Самвел? Чуєш, Самвел? А не хочеш взяти собі таку, там така біта здорова є, і там написано Байрактар, 110 гривень, дерев'яну машину. Чого не хочеш? У мене така теж є. А за такими в Чехії їли. Можна. Зараз я тобі покажу. А ну потримайте цей пакетик оцей. Чекай, я тобі покажу, як треба. Це треба. Я хочу спробувати. Це на шию вішаю. Він хоче крошаного. Тримай. Ну один візьми, ну я ж не можу. Так а як його взяти? Отак, а один Юрі, а оба. Юра, беріть. Чого? Не хочете? Ну кидай. А саме зараз вам відірве. Це вішають на шию. На шию вішайте. Вішайте на шию. Мами розстроїлись, не їдять. Та вішайте на шию, потім їдять, поняли? Так. А звідти беруть печення і їдять. Ну відривають з вірьовки. Поняли? Відривають собі з вірьовки і йдять.
Шнурка Юра допомагає мені, каже, вірьовки. Бачите, з дерева які? Так, красиво все. Це столи такі. Лаком скрили. А це ж вішалки такі, як це. Але дивіться, скільки гарно, так гарно люди вдіти, всі в сорочках. Був дощ перший. Та, он там в Франківську теж був дощ, ми як були. Так припікає, да, як на дощ. Буде дощ. Ось скільки все. Що хоче. Вона з печенням не загубиться. Такі віночки гарні продають на голову. Бачите, теж такі. А це що, Юра? Якесь кіно чи що? Ігри там. А. Це вже кінець, так? Кіно і час, так. Що? Чергав на кіно. На кіно, так. А вон, диви, Христина теж, диви, стоїть у цьому. Де Христина? А, ось стоїть. Чекай, її цукерки зараз дам, чекай. І Христина там, гля. Будеш кіно дивитися? Така рада, Христина. Уже, бачите, на дощ собирається, тому що вже такі чорні тучі. Ми походили, я трохи походив, побачили Юру, Самвел з мамою прийшли обратно, сюди не знаю. І предлагав Самвелу, кажу, чи ти не підеш? Там люди сидять пиво, п'ють лавочки, гарно, можна поїсти, посидіти. Мама залізла Самвела в машину, Самвел сидить в телефоні і грається. Дуже гарна церква. Походили, тут вже люди на самому початку забирають палатки, тому що дощ, що дощ і це. Я зараз подзвоню Юрі, якщо що, ми поїдемо до Юри, як ні, то вже будемо їхати додому. Всім гарного дня, удачі вам всьому, ну і з праздником, з Петром і Павлом. Всім пока.